Давайте не бегите. We started the shipbuilding activities at the beginning of 2021. But still this setting to work activities is going on. And they are still here, they are participating also in the training activities. В цілому, це, якщо говорити про цей пост, то це голова корабля. Якщо ми перейдемо далі. This is the bridge of this ship. You can control everything from bridge, machine control and the CIC. Geminin baş üstüne çıkacağız. Geldiğimiz yoldan geri çıkacağız. Also locally in the machine rules you can control it. Бажаю здоров'я, хлопці. Перш за все, радий сьогодні бути тут в Туреччині. Дякувати вам за службу і подякувати нашим партнерам за те, що в нашому партнерстві разом з нами будує такий прекрасний корвет. Ви знаєте, що ми очікуємо вас в Україні, щоб були більш потужніші наші сили безпеки та оборони. Дякую вам за службу нашим військово-морським силам. Ще раз дякую за службу. Це радість, що ми були у Туреччині. Дякую вам. Дякую за службу. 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 Дякую за службу.